За добу на Черкащині виявили 139 нових випадків інфікування коронавірусом. Повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Всього в Україні на 21 травня захворіло на COVID-19 4984 особи. У лікарнях області зараз перебуває 779 пацієнтів із covid 19 Із них на апаратах штучної вентиляції легень 38 осіб. Загальна завантаженість ліжок по області майже 25%. За добу у відділеннях померло 5 черкащан. Нагадаю, що триває кампанія зі щеплення. З її старту в області вакцинували понад 38 тисяч людей.